Усім привіт, підписники та гості Закарпатського Геймера. Мене звати Мишко, і сьогодні на нашому каналі буде перший підкаст. Я хочу відкрити декілька тем і поговорити про них із вами. Перше. Це те, що зараз я живу в Росії, і я знаю, що вам це не до вподоби. Але із цього всього є одна велика радісна новина для вас. Зараз у мене є все, щоб знімати відео на канал. Тобто, ZGames повертається. Ігри, які я буду зараз проходити, залежать лише від вас. На екрані зараз ви побачите параметри мого ПК, тобто по цих параметрах шукайте ігри і кидайте в обговорення у спільноті ВКонтакті, яке я створив спеціально для цього. Щодо стрімів, я нічого не можу обіцяти, так як тут дуже багато людей і вони можуть мені мішати стрімити. По-друге, тут поганий може бути інтернет, так як я повторююсь, багато людей, всі сидять в Wi-Fi і це може все діло мішати, тобто стрімів поки від мене не буде. Сєрго поки взагалі не має часу займатися каналом, але це не означає те, що він забув про вас, забув про канал, забив на нього, як ви пишете. Це лише на деякий час. Скоро все повернеться в своє русло і буде як давно. Відео від мене будуть виходити 2-3 рази на тиждень, так як в неділю я знімаю на свій канал, посилання буде в описі на нього. А на цей канал я буду знімати після роботи, тож 2-3 рази на тиждень це досить класно, я так рахую. І наостанок хотів сказати, що ми шукаємо редактора до себе в спільноту ВКонтакті. Щодо всіх питань пишіть мені в повідомлення, посилання буде в описі на мою сторіночку. І знаєте, за це ми будемо надавати якусь копієчку. Тож, щодо всіх питань пишете мені повідомлення. Хороший редактор, давай, ми тебе шукаємо. Ну що ж, друзі, на цьому я завершую цей підкаст, він був досить короткий, але я думаю, що він був хороший, якісний і ви все зрозуміли. Закарпатський Геймер повертається, тож підписуйся на канал, став великий палець вгору, пиши коментар, до зустрічі. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Well, I don't know if I'm walking on solid ground, 'cause everything around me is crumbling down.